Не знаєте, як розрекламувати свій новий проєкт? Спитайте поради у Мадонни. Що вона тільки не робила задля піару свого нового концертного відео? Її ім'я регулярно з'являлось у заголовках преси і кожного разу неодмінно було пов'язане із черговою порцією деталей проєкту MDNA Tour. Зрештою, не без допомоги усюдисущої творчої команди поп-королеви про майбутній реліз знали навіть ті, хто не особливо цікавиться її творчістю. І нарешті, день X настав! Минулого тижня концертну стрічку було представлено на CD, DVD і Blu-ray. Новинки розійшлись, як гарячі пиріжки. DVD-диски стали лідерами з продажу у більш ніж 10 країнах. CD показали нічим не гірші результати. Ніхто і нічого не віщувало біди, але без проблем не обійшлось. Після ознайомлення з матеріалом на Blu-ray, обурені американські меломани заявили, матеріал неякісний. Як могла співачка, яка так довго рекламувала свій проєкт, припуститись таких грубих помилок? Відповідь на це спробувала знайти сама Медж і, схоже, знайшла. MDNA Tour на Blu-ray взагалі зняли з продажу у Сполучених Штатах. Цікаво, як виправдовуватиметься перед фанами артистка тепер. Брітні Спірс влаштувала справжній ажіотаж навколо серії виступів у Лас-Вегасі. Вся увага на мене. Саме така заява доволі довго красувалась на офіційному сайті співачки. І зрештою, виступи у місті гріхів отримали офіційне підтвердження. Перше шоу відбудеться наприкінці грудня. За дворічну серію виступів Брітні отримає ні багато ні мало 300 мільйонів доларів. І тепер найцікавіше. Поп-принцесі платитимуть виключно за те, що вона з'являтиметься на сцені і відкриватиме рот під фонограму. Саме на цьому факті наполягають одразу декілька інформресурсів. Представники Брітні поквапились запевнити, усі ці чутки – нісенітниці. Їхня підопічна не використовуватиме ніякої фонограми. Де криється правда, можна буде дізнатись уже згодом.